Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 29 жовтня 1918 року гетьман Павло Скоропадський видав грамоту до українського народу з приводу першого півріччя існування гетьманської української держави. У документі підкреслювалося, що від квітня було видано понад 400 законодавчих актів в ім'я впорядкування економічного і політичного життя України. З моменту приходу до влади Скоропадського розпочинається новий період в історії української державності. На зміну республіканській соціалістичній демократії Центральної Ради прийшла форма правління, близька до монархічної. Українському народу близьким був спомин про козацьку державу і своїх гетьманів. Та сутність гетьманату не завжди збігалася з сутністю монархії. Форму правління, яку було запроваджено за Павла Скоропадського, можна вважати за перехідну до президентської республіки. Гетьманський уряд був сформований на професійній основі. До нього Скоропадський намагався включити фахівців, які добре знали свою справу і готові були служити Україні. Хоча це було нелегко з огляду на те, що більшість українських діячів надавали перевагу співпраці з більшовиками. Незважаючи на це, Скоропадському вдалося залучити до співпраці чимало визначних українських діячів. Серед них – Лизогуб, Дорошенко, Липинський, Донцов, Василенко та інші. 29 жовтня 2011 року у Львові з метою проведення Чемпіонату Європи з футболу «Євро-2012» відкрили стадіон «Арена Львів». Проєктом будівництва передбачалося спорудження стадіону п'ятого покоління, який став би одним з найсучасніших європейських стадіонів. Розробило проєкт стадіону конструкторське бюро Альберта Вімера. Стадіон розрахований на 34 915 місць, з яких близько 425 місць розташовується в ВІП-зоні на третьому рівні і призначено для розміщення почесних гостей. 168 місць знаходяться в зоні скайбоксів, а також є президентський номер на четвертому рівні на 24 місця. Також у стадіона є фан-кафе на 400 місць, яке розташоване під пандусом. Всього у львівського стадіону є 4 поверхи. Для підземного паркінгу служить перший поверх, другий і третій – для сектора ВІП, двох'ярусних трибун, а також для інших додаткових приміщень. 29 жовтня 1900 року народився Степан Бендюженко – український поет та жертва сталінського режиму. Закінчив учительську семінарію в Кирилівці, навчався у Черкаському інституті соціального виховання і Київському інституті народної освіти. Будучи студентом, працював вчителем. Вірші почав писати в студентські роки під псевдонімом Бен. У 1924 році обдарованого студента приймають в спілку письменників Плуг. У 1929 році Степана заарештовують в Черкесах і звинувачують в таємних зв'язках з міфічним суспільством по звільненню України від радянської влади і агітації проти колективізації. Степан не визнає свої провини, проте його доля вже вирішена. Виселка на крайню північ без права листування з рідними на 3 роки. Після повернення додому Степан Бен продовжує займатися вчительською діяльністю. У 1937 році Степана Бена знову заарештовують, пригадуючи минулі звинувачення. Цього разу після виснажливих допитів був винесений вирок у вигляді вищої міри покарання. 1 листопада 1937 року в Черкасах вчителя розстріляли. Його дружині повідомили, що чоловік знову заарештований за підозрою в антирадянській діяльності і висланий з України без права листування на 10 років. За 10 років арештант так і не повернувся додому. На черговий запит його дружини видали свідоцтво про смерть, оформлене 14 грудня 1943 року. Причиною смерті була вказана бронхіальна пневмонія. Під час хрущовської відлиги сім'я Степана Бена дізналася правду про його загибель, а у 1958 році його було посмертно реабілітовано. Письменницький талант Степана Бена не встиг повною мірою розкритися при таких тяжких випробуваннях, які випали на долю більшості обдарованих людей тієї епохи.
Кілька рукописів поета вдалося зберегти його дружині, завдяки якій побачили світ поезії «Охотора», «Ода», «Польова зустріч», «Солодкий світ», «Дзвенять хрущі», «Цвітуть черешні». 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.